Динамо свою атаку продовжує. Морозюк. Морозюк відпасовує невдало на м'яч. Динамо удар. Паст реагує. Ще один удар. Знову зреагував паст. Ще один удар. Ну що ж це таке робиться? Де була оборона? Я розумію емоції Євгена Паста. Там просто розстрілювали голкіпера. Фактично ніяких шансів голкіперу не залишилось. Ось подивіться. Вербич бореться до останнього. Кінжора пробиває і там фактично на колінах. Оборона Чернігівської Десни. Повтор епізоду. Кінжора добре увірвався у вільну зону. Пробив раз. Удар Бояльського. Боротьба Вербича. Ще одне добивання Кінжора.